Фракція «Народний фронт» робить заяву, що ми схвально віднеслися до відставки заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря. Це є дійсно для нього гідний вчинок, щоб зняти ту напругу, яка штучно створюється в суспільстві і дозволяє розхитувати ситуацію надалі. Ми бачимо, що цілеспрямовано ведеться інформаційна атака на Міністерство внутрішніх справ в особі міністра внутрішніх справ пана Авакова за те, що почалися розслідування оборудок, які належали Фірташу, Льовочкіну і компанії. І саме через це тільки почалося інформаційне супроводження і практичні дії. Ми бачимо, як різко активізувалися спроби нівелювати роботу Міністерства внутрішніх справ. Тому я хочу заявити відповідально, що та робота, яка почалася ще рік по тому і врятувала країну, я маю на увазі і створення добровольчих батальйонів, і відбудова Національної гвардії, і цілеспрямована робота на підтримання ситуації всередині країни, і цілеспрямована робота по доказовій базі тих хабарників, які продовжують жити за старими схемами, все це є жорстким спротивом з боку цієї системи. Тому прошу тримати емоції при собі, не заважати роботі, персонально роблячи нападки на керівництво Міністерства внутрішніх справ, і дивитися на ті наслідки, які будуть результатом якісної роботи наших слідчих органів. Звинувачення, які зараз лунають проти Авакова, не об'єктивні. Я навіть маю сміливість сказати, що Аваков є найкращим міністром уряду Арсенія Яценюка. Я хочу сказати, нагадати вам ті умови, які він вступив на цей пост, і та робота, яка була проведена. Ви можете згадати, що після Майдану міліція була синонімом ворогів. Було дуже багато бажаючих навіть вбивати міліціонерів. В даній ситуації, коли перед МВС стояли найбільші виклики, просто найбільші, найскладніша ситуація, Аваков стримав її, Аваков впорався. Тому я здивована насправді величезною кількістю зараз роботи проти цієї персони, здивована механізмами цієї роботи, системністю цієї роботи. Я, звичайно, є людиною зацікавленою. Чому? Тому що мій чоловік після Майдану пішов в МВС, мій брат пішов в МВС, я була 2 місяці радником міністрів. Але з іншої сторони, я трошечки глибше знаю ті виклики, які там стоять, і та робота, яка там проводиться. І хочу сказати знову-таки, зі свого особистого досвіду, да, треба сказати, що добровольчі батальйони, перший крок по їх створенню пішло саме МВС. Хоча, повірте, через МВС це було робити набагато складніше. Але добровольчі батальйони і той перший порив на фронті, тому що добровольчі батальйони від початку надихали, на початку стримали військовий наступ, це була якраз робота Міністерства внутрішніх справ. Далі, якщо ми будемо говорити про корупцію, знаєте, проаналізуйте, зрештою про це багато пишеться, проаналізуйте тендера Міністерства внутрішніх справ. Я зараз, як представник Комітету з нацбезпеки і оборони, аналізую тендери в усіх структурах, в складі яких є військові формування. Так от скажу, МВС дуже часто є певним еталоном. Якщо МВС робить закупівлі палива, наприклад, по 19 гривень, Міноборони в цей же час по 26. Уявляєте різницю? 19 і 26. Те саме йде і по формі, те саме йде по інших закупках. І коли в Міноборони починають аргументувати, чому в них ціна 26, ми можемо сказати, а чому тоді в МВС 19? Тому є можливість добиватися справедливості навіть на цьому порівняльному аналізі. І тому дуже невигідно, зокрема, зараз дуже багатьом особам і те, що ви продовжуєте працювати Чеботар, тому що насправді тендер МВС курував він. І відповідно, якщо є позитивний приклад Чеботаря, в інших, розумієте, відомствах вже робити оборудки, ну, не виходить. Тому я тут чітко це знаю і скажу ці слова на захист Чеботаря, тому що вони є об'єктивними. Знову таки, ми можемо прослідкувати той позитивний результат, що зараз на фронті є різні представники МВС, які добровольці, які пішли після Майдану, стояли з однієї сторони барикад, і які стояли на барикадах. Тепер це дуже часто одна команда, справді одна команда.
Тобто, повірте, переступити це було дуже важливо. Тому що МВС насправді це не особистості. МВС це державний інструмент. Він повинен працювати як державний інструмент. І Аваков зумів це зробити, щоб сконсолідував це силу в єдиний кулак, який захищає державу. Арсен Аваков не ідеальний міністр внутрішніх діл. Ідеальних міністрів, мабуть, не існує. И когда мне на днях подошел один известный общественный деятель и сказал, вот Зорян Шкиряк такой-сякой нехороший, я попросил его назвать, скажите, а кто, по-вашему, является идеальным министром или государственным деятелем в Украине? Этот известный общественный деятель мне не смог назвать ни одного человека. У нас общество тотального недоверия, недоверия друг другу, недоверия органам власти, недоверия журналистов к власти и так далее. Я могу сказать, что вчерашний ход с тем, что Сергей Чеботарь ушел в отставку, в значительной мере разрядит обстановку. Я считаю, что по каждому заявлению журналистов и граждан в отношении Сергея Чеботаря должно быть проведено открытое обследование, его результаты должны быть также рьяно опубликованы в СМИ, как и те обвинения, которые публиковались против него и его родственников. Я также считаю, что любого рода заявления сейчас, в тот момент, когда министр презентовал вчера пакет законов, необходимых для реформирования Министерства внутренних дел, законов о создании в Украине национальной полиции, коренному переходу от старого советского образа мышления органов внутренних дел к новому методу, к европейским принципам и ценностям, это и есть торпедирование ядерной реформы. Аваков может уйти, но Украина от этого не выиграет, и он не держится за свое место. Поэтому я бы хотел, чтобы те депутаты, которые подписывают подобного рода обращения, подписывая их, также называли своих кандидатов, кто у них есть на этот пост. Спасибо.